газетки друкує і все таке. А як сам запитую? Оце свобода. Ні, ну я не переведу, це, допустим, я виберу оце безпартійного. А там я хочу вибрати когось із довіри або з батьківщини. У нас тільки там буде два, оце у вас 22, отут буде. Я дивилася вже на бюлетні. У вас 22 буде. І оце буряк номер 3, по-моєму. Послухаємо, що в нас там. Цікаво, що тут кандидати в депутати Хоменко Віталій, Лісняк Олег Семенович і, я не знаю, іншого третього депутата, але ми зараз поцікавимося, хто це. І послухаємо трошки їх, що розмовляють. Добрий день. Добрий день. Можемо послухати трошки, поснімаємо? Так ви знімайте, тільки слухайте, ви пізно прийшли. Пізно? Ми вже перестали говорити. Тепер ми вам надаємо слово. Мені? Ми вас послухаємо, що ви говорите, якщо можна. Та ми ж вже... Ми вже поговорили. Єдина розмова. За тих товаришів проголосувати треба. Да? Щоб... Треба. Нашу міськраду оживити треба. А ви думаєте, що не треба? Дохлий номер. Та ну, не годиться. Чого? А чого у них є свої товариші для голосування, так успокойтесь. Ні, там непогані товариші. А хто там? В Свободі, там же ж Трубников у вас іде. Там теж, якщо пройдемо... Де, Трубников? Ну, Полтавську раду. Ні, я голосую за Зінченка. А хто такий Зінченко? Це? Ну, це ж ваш товариш, свободівець. Володимир Степанович Зінченко? Да. Рибі. А це ви за нього, так? Да? Якщо пройдемо в депутати ми, і пройде Свобода, то буде слава Богу. А що, кажи? Ні, я просто вас слухаю, то ви... Так, запишіть. Можна не погоджуватися з ідеологією, але люди, які не крадуть, які не байдужі, в яких є ідеї. Так, до побачення. Почалося, це в нас, якщо можна представитися. Так, тебе представлюсь. Твердоступ Юрій. Твердоступ Юрій, там у нас... Кандидат по першому округу, так? Це по Заводському. Це була з нами, так? О, це Хоменко Віталій тут у нас. І Лісняк Олег Семенович, ви всі його знаєте. Це я тоді поїхав. Так, дякую. Історії Савицького Родапу появилися. Це наш земляк. Пану Віталію можна декілька запитань запитати, так? Да? Бо я так зрозумів, у вас зустріч, то ми вже так публічно і це підходимо вже. Ну, в нас, в принципі, загальна тенденція така до позитивних запитань, того позитивні 10 запитань, які ми задавали кандидатам в депутати попередніх наших відеороліках. От зараз намагаємося, якщо можна, задамо і вам. Ви кандидат, це кандидат на посаду міського голови Заводського Віталій Хоменко. Попередніх там відео, там декілька... Семенович уже уїжджає. Ну, Семенович, нічого, ми з ним уже розмовляли. Дивись, наїдеш на мене, на оператора. Так, пане Віталію, перш за все, скажіть, будь ласка, чим ви займалися попередні 10 років і декілька слів про себе, хто ви такий, що можна? Ну, звати мене Віталій Хоменко. Після закінчення школи поступив до університету, Національний аграрний університет, на факультет землевпорядкування. В 99-му році його закінчив і почалась трудова діяльність. Спочатку працював на будівництві в різних фірмах, які займаються підлогами. Потім перейшов на роботу до Київського науково-дослідного і проектного інституту землеустрою і працював на посадах, починаючи від інженера другої категорії, здається, потім провідний інженер, потім головний інженер проекту. Але коли ми одружилися, коли я з дружиною одружився, коли вже чекали дитину, вирішили повернутися і піднімати дітей там, де я виріс сам. От, як я кажу, і це не перебільшення на цих болотах, в цих лісах, на цих полях, якби тягнуло завжди сюди. От, тому що коли Пирятин приїжджаєш, це вже фатрилянт. От, до Пирятина то трошки чуже. Родина, да? Тут чи родина? Своє. Тут інша своє, трава, інші дерева, все інше, так. Угу. От, і ви переїхали сюди. От. Зараз маю вже 4 хлопців виховую, очікуємо 5-ту донечку через 2 місяці. Так, вже у вас прогресивно це в цьому напрямку. Так, 4 синочка і лапочка дочка. Через 2 місяці у нас буде вже 5, точніше сім'я буде повна, семеро з дружиною чоловіком і 5 дітьми. От, ким я працював після того, як сюди приїхали, працював в різних зонопорядних організаціях Лофицького району і областів приватних, і виробничі підрозділи ДЗК, і
інші організації землевпорядні, які в Полтаві, в Гадяцькому відділі, тобто по району і області. Я зрозумів. Останній місяць були питання, останній місяць я офіційно не працюю, відповідно. Ага. Так, ти так. Безробітний, можна сказати, так? Я завчасно, скажімо так, заробив, щоб на вибори піти, і цей місяць виключно... Це була основна ваша нагальна така необхідність, чи бажання таке піти на вибори, да? Того готувались до цього? Це була нагальна необхідність і жадання змін. Тому що так жити, як досі жила наша громада, коли занепад повний, коли руїна, коли тенденція до виїзду молоді, коли величезні промислові території стоять, коли кошти проплачуються, скажімо так, за салют, який коштує максимум 18 тисяч. А ми ж вас чекаємо. Гривень. Спасибо. Проплачується 45 тисяч гривень, а в той час немає навіть постерилізувати собак, то мене це не влаштовує. От, відповідно, ми пару років воювали за заводську ОТГ, МТГ. Спроможно. Ну, Віталій Володимирович самозлився. О, тобто він відмовився, навіть набрані нами листи, він відмовився підписати. От. І... пане Віталію, ми ж тільки про хороше зараз. Про хороше. Добре, тоді процедуренка не будемо. Хорошо, процедуренка тоді не будемо. Хорошо, тоді одне питання. Ми минулі 10 років нашої громади так не будемо. Так? Ну, мабуть, більше. Мабуть, більше, так. Трошки чим 10. Значить, тоді питаннячко непросте. Скажіть, будь ласка, ну, можливо, прізвище ви скажете, хто ваш найосновний конкурент, який ви вважаєте, що по цьому, по міському, по заводській ОТГ, найбільший ваш конкурент? Ну, у мене два найбільші конкуренти. Перший – це той, про кого ми не будемо, так? Да. І, власне, облохом не надо, да? Да, дивлячись на якого, ми вирішили, що так далі жити не можна і треба змінювати ситуацію. Це Віталій Володимирович Сидоренко. Другий наш конкурент тільки що якраз походив, Руслан Барановський, але тут же ж люди добрі, зрозумійте, голосуючи за Барановського, голосуєш за Бондаря. От. А Бондар – це та особа, яка зробила все можливе і неможливе для того, щоб заводська ОТГ була усічена максимально, щоб ми не отримали ренту з газу, щоб нам втричі менше земель пішло. Пане Віталію, вибачте, що перебуває питання, відразу таке виникає. А ви ніколи не задумувалися, що можливо це моє домисли такі от непогані чи хороші, я не знаю. Значить, що можливо саме тому, що у нас той, про кого ми не говоримо, бо це погане, при владі, можливо саме тому Бондарі не вирішив приєднатися до заводської ТГ. Ви не задумувалися над цим питанням? Ну, я не знаю, може сам видумав тільки що. Ні, я вам скажу, дивіться, у нас окрім проблем, коли ми воювали самі, покинуті міською радою, воювали за заводське, воювали за майбутнє, за територію, так? Зрозуміло, і за ренту з газу. Ми ще маємо сумну історію із Слою. А, тут Сидоренко відсиджувався, це таке, але питання в тому, що Бондар, будучи головою бюджетної комісії, обласної ради, підписує всі документи, де заганяються величезні багатомільйонні кошти туди чи туди чи туди. І відповідно, я на 99% впевнений, що там, де гроші заганялися на оце нещастя дамбу імені Рязанова на водокатці, там, де було вкрадено із 9 мільйонів, мабуть, як мінімум 8, от, судячи по обсягам піску, по обсягам каменю, от, і навіть по ухвалам суду, які вже були прийняті. Гроші конкретно вкрадені. То ви думаєте, що це від Бондаря, да? Я не думаю, я питав його. Ага, зрозуміло. Я питав, кажу, Микола Митрофанович, подивіться, от як ви могли, ви ж самі тут живете, подивіться, що ви зробили. Ну, він каже, а що я, там депутати голосували, але він підписував це. Так само, коли мали загнати... Це відповідальність, вважаєте його... Цілком... Звичайно, більш того, вся історія з усіми Гелендвагенами, чи як вони звуться, і з дорогущими столами за десятки тисяч гривень для голови. Це я не зрозумів, якщо можна пояснити, що це. Був такий Головко. Google в помощь всім зацікавленим. Да, Головко. Так. І у Головка була бюджетна комісія обласної ради, де керуючим, яку очолював Микола Митрофанович, який відповідно підписував всі ці документи. Весь рух коштів обласного бюджету ішов за його підписом. Відповідно, коли нам хотіли поставити нещастя у Вишневому, оці камери-душогубки, там, де мали палити по 300 тонн сміття щодня,
От, угу. Це теж мали бути відповідні вливання із обласного бюджету, із районних бюджетів, там теж стоять відповідні підписи. Коли Кутовий намагався перегороджувати село, хотів перегородити її наглухо у Свиридівці, там теж десятки мільйонів гривень мали зайти для початку, потім ще так само, десятки мільйонів гривень. І там теж, ой... Стоять самі зрозумів. Підписи. Тепер... Тобто це схема. Це схема виводу, скажімо так, освоєння, щоб нас не звинувачували. Схема освоєння бюджетних коштів. Я вас зрозумів. А тепер питання таке знову, якщо можна. Це вже, от бачите, кожен кандидат у нас, якби інші трошки запитання, тому що тут наскільки розлага відповідь, що вони виникають доволі дотичні запитання. От від початку. Ви сказали, що Бондар. Ну, це той, про кого, опять-таки, якщо це в нас негатив, то ми не будемо про нього згадувати. Ні, давайте згадаємо. Скажіть, будь ласка, стали ви головою ОТГ? Ваше найперше рішення, хоча Бондар нікуди не дівся. Ви маєте можливість співпраці, маєте можливість, ну, принаймні, до розширення ОТГ, коли ви знайдете з ним спільну мову? Чи це буде знову конфронтація, як Сидоренко із Бондаром? Ну, дивіться, нам потрібен результат, кінцевий результат. Звісно, да. От, якщо раптом Микола Митрофанович захоче зробити якусь добру справу, якщо раптом даже він стане депутатом обласної ради і буде робити добрі справи, ми не заважатимемо йому робити добрі справи, будь ласка. Але якщо він захоче робити щось не дуже добре, то, звичайно, ми будемо проти того всіма своїми силами. Про співпрацю мова не йде. Співпраці в чому? Скажімо так, ми не будемо нікому допомагати, скажімо так, освоювати бюджети. Ми будемо намагатися, щоб кожна копійка йшла в діло. Ну, це мова про чесність, більше, так? Саме завдяки старанням Миколи Митрофановича ми маємо, що коефіцієнт спроможності Лофицької громади 1,2, тобто з надлишком, вони мають на все грошей, і ще частина в них все одно буде забиратися в державний бюджет. Коефіцієнт спроможності Заводської громади, усіченої саме завдяки старанням Бондарів, Папірненків, всієї компанії, 0,6 чи 0,62, щось таке. Тобто нам ще й не вистачає. Ну, це очевидно. Так, що, це очевидно. Так, більш того, він, будучи головою, скажімо так, колгоспу токаря, грубо кажучи, так, вони прирекли на вимирання Гамаліївку, так. Долинку, Погарщину, Дібрівне. Певні незручності, конкретні незручності для Токарівської школи дітям, які готуються до вступних іспитів. І, ну, тут благо за рахунок Заводського Токарівським ще нічого. А що робить тим самим Гамаліївським і Погарщинським? Тобто... Зрозуміла ваша думка. Тепер скажіть, будь ласка, стосовно наших таких якби непростих відносин, ну, із депутатами, які тут деякі також виступають, ну, це будемо сказати, ваші конкуренти. Є якісь такі депутати, з якими ви могли знайти спільну мову? Звичайно. От ті депутати, з якими ви б могли співпрацювати в подальшій ОТГ, як ви переконаний, я стаєте головою ОТГ, і депутати, з якими ви б могли б співпрацювати? Це, ну, я зрозумів, Барановський, там це не ваша співпраця, Барановський, так? Барановський вже показав, який він депутат. Коли проєктно задихалося, коли були різні проблеми, і на Кирпичному, і біля сміттєзвалища, і багато-багато, то... Він не підтримав, так? Да? Він цього? Не те, що не підтримав, він просто був сторонці його фраза «Що я зроблю?». Тобто, як депутат, як борець за права громади, він себе вже показав. Єдине, що він людина, будучи неконфліктна, вихована, буде робити все, що йому скаже той, хто його ставить. Я вас зрозумів. З ким могли б співпрацювати, от відверто? Відверто? Прізвище. Прізвище. З кандидатів на голову, так? Ну, давайте, можливо, депутати, кандидати на голову. З Юрою Приймою співпрацював би прекрасно. З Олексієм Володимировичем Глушком, думаю, теж працювали би добре. Ну, до речі, Олексій Володимирович Глушко чомусь відмовився. Може, ми його так піймаємо, як вас, оце, і буде все добре. І з Сергієм Клімченком прекрасно працювали би. Ну, Батрака я не знаю особисто, я нічого про нього не скажу. От, в принципі, ми всіх перебрали, так? Так, так перебрали. Трьох з ким можна знайти спільну мову, з ким можна. Ну, принаймні працювати. Цього, так. Да. Трьох із семи цього достатньо. Що? Послухати можеш? А, будь ласка, слухайте. Я думаю, це не смертельна така інформація. Можливо, запитання задасте. А тож, кандидат на посаду міського голови Віталій Хоменко. Бажання є задати запитання. Я думаю, він не відмовиться, якщо теж на камеру. Ну, не знаю. А коли відповідять голови за їхню роботу, хоча б одного тут повисили.
За голову? Так. Да. Ні, за голову то занадто. Якщо ми прилюдно підтримуємо цю пропозицію. Ну це нас можуть за це притягнути до відповідальності, бо ми пропонуємо. Але на голосування можна поставити чи ні? Я думаю, так, на голосування це можна було питати. Питання ще таке, будь ласка, я зараз трошки провокаційне запитання задам. Чим плануєте підкупляти виборців? Ось виборець прийшов, будь ласка, підкупіть його, щоб він за вас проголосував. Нічим. Нічим. Ну, а врешті-решт, не давайте фору кандидату. Скажіть, будь ласка, чим планує... А що, за гроші все робиться? А, ну, це питання цікаве, так? Це кандидату запитання. Дивіться, я ось маю. Я не за гроші. Мене посилали туди. Я і ось нашого осколоку голові зараз. Я зрозумів. За що? І друга група інваліда. За що? Я вас зрозумів. Ну, все ж таки, запитання кандидату. Підкуповувати не вбираємося, нехай люди вирішують, нехай люди роблять висновки, хай оглянуться на попередні 15 років, на ті стартові умови, які навіть наша громада Заводська мала 15 років тому, що було за ці роки зроблено, от, куди пішли гроші, як працювала влада. От, і хай роблять висновки, хай подивляться на роботу депутатів. Я можу сказати, що ми, як громада Посолля, ми не політична організація. Ми не заради грошей. Тобто, ми самі зібралися, тому що ми хочемо змін. Ми маємо кілька досить гучних перемог навіть тут у нас, у Заводському. Це і та ж сама врятована села, і та ж сама спільна всією громадою Заводською відбиті атаки стосовно сміттєспалювальних печей. От, і... Ми готові боротися, ми готові не заглядати в очі владі, ми готові йти і не заради, скажімо так, як кажуть, там до корита рвуться. Ми свої гроші викладаємо для того, щоб мати можливість змінювати ситуацію. Це звучить вже як побажання виборцям, то, будь ласка, продовжіть оце. Це побажання виборцям Заводського. Побажайте їм що-небудь. Бажаю не наступати на ті самі граблі, от. Бажаю слухати серцем. О, тому що перед виборами, скажімо так, всі кандидати кажуть, що вони умнічки, чесні, непродажні. Ніхто не каже, що я негідник, і я... Слухаємо серця. Так, але я можу за себе сказати, я за все життя не вкрав ні однієї копійки. Я не краду, я не продаюся. Я готовий боротися за правду. І вся наша команда готова працювати на результат. Вибір за громадою. Хай нас Бог благословить. Побажаємо пану Віталію успіху, щоб у нього все збулося, що він задумав, що вони і ми також задумали оцією новою владою, яка прийде в місто. А я впевнений, вона прийде. Бажаю успіху. Дякую.